Доброго дня, студія. Мене звати Дмитро Ливч. Я проектний менеджер Easy Business, це громадська організація. Я буду виступати від імені громадянського суспільства. І буду говорити фактами. Дійсно, організацією було проаналізовано всі абсолютно країни, які є в світі. 193 країни визнані Організацією Об'єднаних Націй. З цих країн було вибрано 60 як релевантні приклади для України. І в Європі немає жодної країни, в якій існує мораторій. В Європі немає жодної країни, в якій обмежуються права землевласників. Якщо ми говоримо про 60 проаналізованих країн, то тільки в одній країні немає приватної власності на землю. Ця країна – Таджикистан. Це країна, в якій 56,2% населення за межею бідності. Чи хочемо ми будувати Україну таким чином? Я думаю, ми не повинні будувати Україну таким чином. Нам потрібно проаналізувати найкращі світові практики та застосувати цей досвід в Україні, якщо ми хочемо будувати вільну демократичну. Дмитрий, скільки в Туркменістані за чертою бідності? 56,2%. Посмотрите на стену, это последние данные ООН вчерашние. Живу за чертой бедности 60% за яким показником. Це невідомо, набагато менше. Це невідомо, за яким показником. Дай Бог, чтобы меньше, Тарас, дай Бог. Меньше, набагато меньше. Давайте дійсно дадим Дмитрию закончить. Что это за показник? Дмитрию, давайте дадим закончить. Давайте говорити про причини, а не про наслідки. Давайте говорити про те, що в Україні більш ніж 15 років діє мораторій, який обмежує права землевласників. Власникам сказали, що вони є власниками, але насправді вони не є власниками, так як вони не можуть розпоряджатися своїм ресурсом. Якщо ми говоримо про економічний ефект, який може стимулювати створення вільного ринку землі в Україні, то він є колосальним. Він є більшим, ніж обсяг ВВП України. Наступні 10 років Україна може отримати близько 100 мільярдів доларів економічного ефекту, якщо ми створимо вільний ринок землі в Україні. За рахунок чого? Дмитрий, а скільки мільярдів може сісти в карманах нечистоплотних чиновників, якщо цей ринок буде непрозрачним, а сірим, як у нас? За рахунок земельних спекуляцій? За рахунок заробітку з 5-7 родин в Україні? За рахунок чого? Абсолютно зубожіле населення, яке не має грошей для того, щоб себе прогодувати. У нас президент виходить і каже, я не можу продати свій бізнес, бо нема ринку. Мені не пропонують реальну ціну. А ви пропонуєте єдине надбання, яке залишилось у українського народу. Ви розказуєте про всі країни Європи. Український чорнозем, еталонний чорнозем, який, пробачте, який в період Другої світової війни вивозили ешелонами в Німеччину. І ви пропонуєте це продавати кому? Петрові Порошенку, який має уже сьогодні вплив на величезні масиви землі. В якій країні Європи таких обмежень нема? А чому ви не згадуєте досвід Канади, яка сьогодні займається тим, що викуповує в державну власність землю і накопичує запаси державної землі? А приводити якісь приклади старих демократій? Короткий ответ. Досвід Канади також проаналізований. І я можу вам подарувати цей звіт, в якому детально описано. Якщо можна. Я вам презентую прямо зараз. Дякую. Можете ознайомитися. Так розкажіть, Це я на нього Сергія розчитував, а ви так перехватили. Можна? Давайте, будь ласка, я закінчу. От ви сказали, що населення є зубожілим. Але знову ж таки, який вибір є сьогодні в населення? В 7 мільйонів українців, яким надали землю в розпорядження, але не дозволили їм розпоряджатися цією землею. Який вихід? Вони створити можливість для малих фермерських господарств нормально працювати. Право власності нормально цих можливостей. Дайте їм всіх цих малих фермерів. В заручниках тримайте в рабстві і в заручниках. Колега згадує європейський досвід. Шановний, в Європі фермер отримує кредит під 0%.